Czyli rybałka. Ozro na gruszki. Tu je karpa, mur, szczuka, okuń, karasi. Majże wsa ryba. Lovimo na oparyż, na styrku, chlip kukurudzu. Вот я закидаю вот таку пружинку. Це і хліб. Найкраща прикормка для цього озера. Там кукуруза. Тут вчепив опариш. І мастирку з кукурузної муки. В принципі, все. Погодка не дуже добра. Кльову поки що ще не було. Власник бавиться водою. Два дні тому я був. Тут було на пів метра більше води. Зараз вода впала. Риба шокована, плюс ще й холод. Легкий вдарив. Кілька днів тому було більш тепло. Будемо бачити.